На часі новини на Суспільному, у студії Аліна Бабій. Вітаю. У Вінниці після турніру з хокею на траві зникли двоє пакистанських хокеїстів. Їх розшукують уже дві доби. Жителі Об'єднаних Арабських Еміратів Аслам Саджа та Арфан Мухаммед, які брали участь у змаганнях, зникли 21 липня близько 18 години. Вони вийшли з хостелу, розташованого по вулиці Соборній, і з того часу місце перебування хокеїстів невідоме. Поліцейські звертаються до всіх небайдужих, які бачили чоловіків чи знають, де вони можуть бути, телефонувати на гарячу лінію 102. 8. Сьогодні на дві доби у Вінниці перекриють ділянку на вулиці Скалецького. Про це повідомляє Вінницька міська рада. Вулицю перекриють поблизу будинку номер 25. Там прокладатимуть нову газопостачальну мережу. Водіїв, які планують пересуватися цим маршрутом, комунальники просять завчасно врахувати обмеження та обрати шлях для об'їзду. Для людей поважного віку села Попова Греб'я Чеченицького району представники терцентру влаштували свято «Хата – моя біла хата». У програмі Оля світлить з елементами українського побуту, екскурс в історичне минуле та концертна програма. Мета заходу – збереження цінностей культури народу. Детальніше розповість Дар'я Красовська. Як розходимося, ще трошки нам трошки тако піддержуть. Та й тоді в нас, знаєте, як весело і гарно. Олена Макарівська співає в ансамблі «Гребляночка». Каже, створили його 5 років тому в селі Попова Гребля Чечільницького району. Нині жодне гуляння не обходиться без нього. Запросили колектив і на свято «Хата – моя біла хата», яке влаштували для підопічних місцевого терцентру. Заходи в нас проводяться в кожному селі Чеченицького району, кожен рік, для того, щоб люди наші, які на обслуговуванні, відчували, що вони також не забуті ніким. Відзначають свято у місцевому клубі. Тут представлені елементи українського побуту. Ми хочемо представити вам нашу подільську хату. У нас є піч, мисник, скриня, ліжко. В селянській хаті піч виконувала 3 таких роботи. Готували в печі їжу, на ній можна було поспати, погрітися, і вона була як для випікання хліба. Для гостей свята представили і зразки української вишивки. Стіни клубу прикрасили рушниками, які створили місцеві майстрині. Рушниками прибирали хату. Рушниками накривали хліб на столі. Ось моя мама співала ще пісню. З вечора пізненько аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Я прийшла спочинеш тут, так, розвлікаюся трошки від домашньої роботи. Сподобалось, діти виступали і ті вже такі старіші від мене виступали, жінки. Свято «Хата – моя біла хата» завершилось частуванням гостей українськими стравами та стародавніми танцями. Дар'я Красовська, Юрій Добровольський. Новини. У Вінниці сталася аварія за участю поліцейських. Інцидент трапився вчора на Хмельницькому шосе. На великій швидкості зіштовхнулися 2 легкові автомобілі – марок Hyundai Sonata та Kia. Перший належав поліцейським. У результаті удару постраждали учасники дорожньо-транспортної пригоди. Патрульного, який знаходився на пасажирському сидінні, та пасажирку іншої автівки госпіталізували. Наразі всі обставини інциденту з'ясовує поліція. На відпочинок до Угорщини. Цими вихідними діти учасників АТО та операції Об'єднаних сил поїхали до Будапешту на оздоровлення. Історії та враження від малечі та їхніх батьків збирали наші кореспонденти. Батько Жені Сліпова вже 4-й рік боронить Україну на Сході. Питання про тата у хлопці викликають сльози. Ти його взагалі йому казав, що тату, давай додому, бо я за тобою скучив. А він що? Не пускають. Чого? Пускай мав розчиту, вже ніби уволиться в березні місяці, але помінялися закони і його не пустили. Ледь стримує сльози мама Жені Олена. Скучає, плаче. Але що ж ми зробимо? Закони підставляють так, кому добре. Досі на Сході тато сестер Новіцьких. Наш батько вже там 14 року. Спочатку він був у Луганській області, зараз він в Донецькій області від 10-ї бригади, що дислокується в Коломиї. І от
маємо таку можливість поїхати. Нам позвонив папа і сказав, що є така можливість поїхати до Угорщини. Ми, звісно, згодилися. Ми очікуємо багато емоцій від цієї поїздки і багато фотографій. Серед тих, хто проводжає, здебільшого мами. Сергій Куліс – один з небагатьох татусів. Артилерист в зоні АТО воював в секторі М під час четвертої хвилі. Я їду на тиждень і буду там відпочивати. Буду купатися, знайомитися. Я вважаю, що вона заслужила, як і сотні, тисячі дітей тих, які, чиї батьки були в цьому пеклі. Організатор поїздки – благодійний фонд «Чисті серцем» в рамках проєкту «Книга добра» за сприяння Міністерства закордонних справ Угорщини. В Будапешті на дітей чекає насичена програма. Це їдуть діти, учасники бойових дій. От, практично це з усієї області. Гарний санаторій, ми практично нам скидували, показували в інтернеті, яке він, велике озеро. От. Ну, крім відпочинку, вони ж там будуть їздити і в парламент венгерський, і будуть якісь місця їм ще там показувати, такі статті там для венгрів. Ще три таких поїздки запланували в кожній з наступних вихідних. А 4 серпня п'ятеро вінницьких дітей, чиї рідні воювали на Сході, поїдуть до Ватикану презентувати книгу добра. На 8 серпня у них вже запланована зустріч із Папою Римським. Ольга Орел, Ігор Самчук, новини. І до новин спорту. Вінницька Нива розпочала новий футбольний марафон у другій лізі. Суперники зелено-білих у групі А – 11 команд з Правобережної України. В стартовій грі вінничани приймали тернопільську Ниву. Подробиці і результати у сюжеті наших кореспондентів. Новий сезон у чемпіонаті України Вінницька Нива розпочала матчем з Тернополем. У попередніх зустрічах у вінничан була лише одна перемога. Минулого сезону тернопільська та вінницька Нива зустрічалися тричі. В активі кожної команди по перемозі ще один матч завершився в нічию. Зустріч на центральному міському стадіоні почалася з атак гостей. Нива відповіла ударами півзахисника Володимира Савошко, але його дії не принесли результату. За 5 хвилин до перерви в карному майданчику вінничан впав гравець тернополян Роман Волохатий. Суддя вказав на 11-метрову позначку. Пенальті реалізував капітан гостей Костянтин Пікуль. Після перерви тернопільська Нива грала від оборони та шукала можливість подвоїти перевагу у контратаках. Ігрова перевага залишалась на боці вінничан. Втілити її результат господарі змогли на 82-й хвилині зустрічі. Відзначився дебютант Ниви Михайло Шестаков. У час, що залишився, команда з міста над Бугом провела в атаках, але вирвати перемогу так і не змогла. В одному з ігрових моментів довелося рятувати ворота Артему Кулінічу. Отже, нічия і перша втрата очок вінничанами на своєму полі. Автору рятівного голу Михайло Шестакову 28 років, родом з Ладижина. До переходу в Ниву грав за Одеську «Жемчужину», яку раніше очолював нинішній тренер вінничан Денис Колчин. Ну, звісно, хотілося сьогодні вийти і забити гол, тому що перша гра за нову команду. Звісно, хотілося забити, ну, слава Богу, вийшло. Но жаль, що ну, не одержали победи, тому що всі хотіли, звісно, виграти, але... Чуть не вийшло, где-то не доработали, може. Що тут говорити? Плоха гра, всі недовольні. Я дуже недоволен грою нашої команди. Наверное, не наверное, а точно. Виноваты в первую очередь мы, как тренера, как тренерский штаб, что не досмотрели, где-то не достучались до ребят. Какая-то нервозность, какая-то неуверенность, провалы нелепые в обороне. В том, что произошло на поле сегодня, этот результат, это полностью вина и, с одной стороны, заслуга нашей команды. Наставник тернополян Виталий Шумский зазначил, в певний період гри перемога у Невівському дербі здавалася йому близькою. Якщо б мені перед грою сказали, що ми будемо сьогодні, що ми зіграємо сьогодні в нічю, в принципі, для нас це був задовільний результат. Але якщо брати саму гру, по ходу гри, як ми грали, скільки ми мали моментів, особливо в перших 10 хвилин, то можна, звичайно, десь сказати, що нам не повезло. Наступний матч першості України серед команд другої ліги Вінницька Нива зіграє у суботу на виїзді проти Черкас. За тиждень прийматиме Рівненський Верес. Артур Колесник, Ігор Самчук, новини. Годину у мене все. Наступний випуск новини, як завжди, о 19:00. Не пропустіть, побачимось.